Тисячу ушкоджених бойових машин відновили на Шепетівському ремонтному заводі. Всі комплектуючі до них – вітчизняного виробництва, хоча раніше виготовляли їх лише в Росії. Працює на заводі більше 600 людей, багато на підприємстві цілих династій зброярів. Зробити з брухту нову бойову машину легко. Цим понад 70 років займаються на Шепетівському ремонтному заводі. Тут після боїв на Сході воскресають протитанкові міномети та гвинтівки, дають нове життя ракетним комплексам, радіолокаційній техніці та установкам залпового вогню «Град» і «Ураган». Оживляють військову техніку на заводі понад 600 працівників. Середня зарплата – 10-12 тисяч гривень. За довгу історію підприємства тут сформувались цілі династії зброярів, яким за останні 3 роки довелося швидко вчитися робити комплектуючі, що раніше виготовляли лише в Росії. Саме життя нам підказало про те, що ми повинні налагодити випуск комплектуючих, які раніше випускала Російська Федерація. Успішно виконуємо цю програму і думаю, що найближчі місяці ми вийдемо десь на 95% заміщення. Сергій Самков – один зі старіших на заводі. Працює 32 роки. Гуру в електриці. Без нього не поїде жоден танк чи самохідна артустановка. Це справжній хірург, який дає дихання груді залізяча. Щоб запустити машину, двигуни, нам потрібен шиток водія. Для того його треба відремонтувати, все поміняти, всі нові прибори поставити, всі кабеля підключити, підсоєднити. Тільки після того, звісно, заведеться ця машина. Раніше все начиння для самохідної артилерії, мінометів, ракетно-артилерійських комплексів купували за кордоном, витрачаючи мільйони гривень. Тепер нові редуктори, труби для систем залпового вогню, електродвигуни роблять у нас, на Хмельниччині. Освоїли ремонт редукторів вертикального і горизонтального наведення, освоїли ремонт ограничителей углов. Практично комплектуючі, всі мелкі комплектуючі, які входять в состав цієї машини, ми виготовляємо вже тут. Це вже пройшло імпортозаміщення, ми його робимо тут, в Україні. За період бойових дій на Сході на Шепетівському ремонтному заводі полагодили більше 1000 бойових машин і ракетно-артилерійських комплексів. Техніку, пошкоджену в боях на Донбасі, після ремонту одразу ж випробовують на полігоні. Володимир Михайлов, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV.